Причини лікувальної невдачі та виходу з-під медичного нагляду. У цьому відео ми розглянемо причини лікувальної невдачі та виходу з-під медичного нагляду. Профілактику лікувальної невдачі слід розпочинати під час першого знайомства з пацієнтом, бажано під час встановлення або підтвердження діагнозу ВІЛ. Якщо ми чекаємо, доки у пацієнта виникнуть проблеми з прихильністю або вірусною віддачею, тоді лікування буде набагато складнішим. Для профілактики лікувальної невдачі перш за все нам слід зрозуміти її основні причини, чому пацієнт може вийти з-під медичного нагляду. Наприкінці цієї сесії ви зможете встановити поширені причини лікувальної невдачі та виходу з-під медичного нагляду та описати основоположні причини низької прихильності. Що спричиняє лікувальну невдачу та змушує пацієнтів припинити відвідування медичного закладу? Для більшості пацієнтів це низька прихильність. Вона призводить до недостатнього рівня препарату в організмі. Коли вірус реплікується при низьких рівнях препарату, може розвинутися резистентність, що врешті призводить до лікувальної невдачі. Деякі пацієнти інфіковані вірусом, який уже має стійкість до АРВП. В реальності це стосується лише ненуклеозидних інгібіторів зворотньої транскриптази, наприклад, ефавіренцу. Рівень резистентності до цього препарату перед лікуванням, тобто первинна лікарська стійкість, зростає по всьому світу. Існує багато інших причин, через які у пацієнта навіть при ідеальній прихильності може спостерігатися недостатній рівень препарату в крові, але такі випадки зустрічаються набагато рідше. Тим не менш, для профілактики лікувальної невдачі також враховуйте наступне. Чи отримує пацієнт правильну дозу АРВП? Особливо це стосується коригування дози для дітей з огляду на їх зростання. Чи є фактори, які порушують всмоктування АРВП? Наприклад, це може статися, якщо пацієнт страждає хронічною важкою діареєю або блює кожного разу, коли приймає препарати. Чи є лікарські взаємодії, які можуть заважати АРВП? Це стосується вживання мінеральних добавок або антацидів разом із долутегравіром. Знати, що причиною лікувальної невдачі є низька прихильність, недостатньо. Нам потрібно зрозуміти основні причини низької прихильності та усунути їх до того, як лікування виявиться неефективним. Подумайте з огляду на ваш досвід, які найбільш поширені причини появи проблем з прихильністю. У попередній сесії ви мали розглянути національний стандарт медичної допомоги, підтримка прихильності до АРТ та утримання в лікуванні. Пригадайте перелік факторів недостатньої прихильності пацієнта до АРТ із додатку 2. Фактори згруповані у три категорії – фактори пацієнта, фактори АРВП та фактори системи надання медичної допомоги. Давайте подивимось на кожний із них, починаючи з факторів пацієнта. Стигма та розкриття статусу є критичними факторами, що впливають на пацієнтів. Якщо людина приховує свій ВІЛ-статус від найближчого оточення, їй буде важко приймати таблетки кожен день. Стигма та розкриття статусу заважають людям отримувати психосоціальну допомогу. І навіть без стигми деякі люди не користуються можливостями мережі підтримки від інших людей, які можуть надати пораду щодо приймання таблеток. Або вони не мають доступу до сервісів «рівний рівному» як однієї з форм підтримки. Вживання алкоголю або наркотиків також заважає прихильності. Людина з депресією або іншою психічною хворобою може мати складнощі із запам'ятовуванням АРВП або може не мати мотивації приймати лікування. Крім того, люди на пізній стадії ВІЛ частіше страждають на ВІЛ-асоційований нейрокогнітивний розлад, який іноді називають ВІЛ-асоційованою деменцією. Це також порушує пам'ять. Зміна розпорядку для пацієнта також є важливою причиною низької прихильності. Це порушує усталену звичку приймати таблетки.
Ця зміна не обов'язково негативна. Наприклад, людина може перейти на нову роботу з іншим розкладом. Хаотичний спосіб життя без постійного розпорядку дня також ускладнює прийом таблеток. Якщо людина є безпритульною, їй буде важко пам'ятати про постійний прийом таблеток. Подорожування є ще однією поширеною причиною пропуску прийому таблеток. Незалежно від того, чи подорожує людина на роботу, у відпустку, через сімейну необхідність або з інших причин, вона може забути свої таблетки вдома. І навіть якщо вона візьме таблетки із собою, через зміну у розпорядку дня вона матиме більшу вірогідність про них забути. Іноді пацієнти припиняють приймати таблетки, коли їм стає краще, адже вважають, що ліки їм більше не потрібні. Іноді вони припиняють приймати таблетки, тому що їм занадто погано, і вони не можуть їх проковтнути. Це може бути наслідком недостатніх знань про ВІЛ. Можливо, інформування щодо ВІЛ не було організовано належним чином. Це вже є фактором системи, його ми будемо обговорювати пізніше. Вік також є фактором, який слід враховувати. Діти залежать від опікунів. Підлітки є бунтарями та можуть мати відчуття невразливості. Літні пацієнти частіше мають проблеми з пам'яттю. Вагітність може вплинути на прихильність. Наприклад, заважати приймати таблетки можуть пов'язані з вагітністю нудота та блювання. Тепер давайте розглянемо фактори АРВП, які заважають прихильності. Побічні ефекти є основною причиною низької прихильності. Якщо у людини виникає діарея щоразу, коли вона приймає АРТ, він іноді пропускає дозу. Ось чому важливо на початку АРТ попередити пацієнта про можливі незначні побічні ефекти. Протягом тижня або двох можуть виникнути головний біль, нудота або проблеми зі сном. Але вони швидко минають, якщо продовжувати правильно приймати таблетки. З прихильністю може бути складніше, якщо пацієнт знаходиться на схемі з великою кількістю таблеток, або якщо йому доводиться приймати АРТ двічі на день, наприклад, у схемах із зідовудином або лопінавіром, бустованим ритонавіром. Дітям часто не подобається приймати таблетки через їх велику кількість. Це пов'язано з обмеженими рецептурами АРВП в педіатрії. Крім того, діти також страждають від неприємного смаку багатьох АРВ-сиропів і суспензій. Інша проблема, особливо з АРВП для дітей, це необхідність тримати деякі ліки у холодильнику. Це ускладнює зберігання. Схеми, які передбачають харчові вимоги або обмеження – це ще один бар'єр до прихильності. Ефавіренц слід приймати на щесерце, інгібітори протеази слід приймати під час їжі. Ці вимоги ускладнюють щоденний прийом ліків. Деякі лікарські взаємодії також ускладнюють прихильність. Наприклад, долутегравір не слід приймати одночасно з мінеральними добавками або антацидами. Таким чином, пацієнт, що приймає долутегравір, має переконатися, що між дозою АРТ і прийомом будь-яких мінеральних добавок пройшло кілька годин. Тепер звернемося до факторів системи надання медичної допомоги. Іноді у пацієнта низька прихильність через відсутність хороших стосунків з лікарем. Людина може не довіряти лікарю або не виконувати його рекомендацій. Це може бути пов'язано зі ставленням деяких медичних працівників до людей, що живуть із ВІЛ. Також згадайте проблеми, пов'язані з недостатнім знанням про ВІЛ. Це системний фактор, оскільки якщо пацієнт не отримав належного консультування щодо ВІЛ та АРТ, він може не зрозуміти важливості АРТ або наслідків низької прихильності режиму лікування. Крім того, можуть існувати прогалини у стратегіях підтримки прихильності у медичному закладі через відсутність психологічної та соціальної допомоги. Якщо медичний заклад не має потужності або систем для належної оцінки та лікування психічного стану пацієнтів, це може впливати на прихильність. Недостатньо розвинута система надання допомоги на базі концепції «пацієнт у центрі уваги» може призводити до низької прихильності. Наприклад, це може статися у випадку, коли медичні послуги не інтегровані і пацієнт стикається з незручностями в отриманні медичних послуг через необхідність бігати по різним відділенням,
або медичним закладам. Витрати, пов'язані з лікуванням, також можуть бути проблемою. Навіть якщо пацієнт не платить за консультацію чи АРТ, нам слід враховувати інші витрати, наприклад, на деякі дослідження, поїздки до клініки чи покупку інших ліків. Крім того, існує так звана ціна втрачених можливостей. Це час, який людина витрачає замість роботи на дорогу до клініки та назад, а також на очікування. Відстань до медичного закладу також може перешкоджати прихильності. Це і вартість транспортування, і час, витрачений на дорогу, і незручності в цілому. Іншим фактором є обмеження ланцюга поставок АРВП. Вони стосуються не лише нестачі ліків, а й недостатніх запасів, через що пацієнт може отримати рецепти лише на один місяць. Часте відвідування клініки пов'язано з пропуском прийому таблеток. І нарешті, коли медична інформаційна система не підтримується належним чином, ми втрачаємо можливість скористатися функціями МІС у підтримку прихильності та утриманні в лікуванні. Ми детально розглянемо ці функції в модулях 3 і 4. Ми сподіваємося, що тепер ви будете краще підготовлені до профілактики низької прихильності та боротьби з нею. Ми докладніше розглянемо ці теми в наступних сесіях. Підіб'ємо підсумки. Профілактику лікувальної невдачі слід розпочинати під час постановки діагнозу ВІЛ та продовжувати після початку АРТ. Лікувальна невдача майже завжди спричинена низькою прихильністю. Розуміння основоположних причин низької прихильності є вирішальним фактором у профілактиці лікувальної невдачі. Їх можна згрупувати у три категорії – фактори пацієнта, фактори АРВП та фактори системи надання медичної допомоги. Також лікувальна невдача може бути спричинена первинною лікарською стійкістю, лікарськими взаємодіями, поганим всмоктуванням, неправильним дозуванням. Розуміння причин лікувальної невдачі та низької прихильності є першим кроком профілактики та лікування.